хочу сказати, що я не можу погодитись з тим, що нічого не робиться. Насправді, на сьогодні парламент на себе перебрав ініціативу в напрямах економічної трансформації, соціального захисту населення. Тільки цього тижня розглядаються 3 законопроекти. Я закликаю колег підтримати ці законопроекти. Це щодо автоматичного нарахування субсидій, який дозволить пенсіонерам, інвалідам не подавати оці папірці, написані таким крошечним шрифтом, не розбиратися в цьому. Держава сама має брати ці дані і надавати автоматичні субсидії, щоб ті 25 мільярдів гривень, які Верховна Рада виділила на субсидії, щоб вони не на папері залишилися, а пішли вже сьогодні людям. Ми приймаємо на цьому тижні законопроект, який підтриманий всіми фракціями коаліції. 2980, ініційований радикальною партією, не нарахування військового збору для всіх учасників АТО. Бо це просто дурня, коли самі учасники АТО сплачують військовий збір. Пане Вікторе, Андрій мав на увазі реформи, які вони значніші, вони глобальніші. Глобальніші, я вам наведу приклад тільки по цьому тижню. Дивіться, державне-приватне партнерство – один з найбільших законів Верховної Ради за всю каденцію. Це регуляторна гільотина, це повністю перегляд усієї дозвільної системи України, який не проходив 24 роки. На сьогодні цей закон включений до плану законодавчого забезпечення реформ, який затверджений Верховною Радою минулого тижня, і він дозволить суттєво зменшити навантаження і тиск на малий бізнес. Він готовий. Окрім того, це закон про старательську діяльність, який дозволить легалізувати цю галузь. Це тільки того тижня, я кажу. Я вже не кажу про те, що Верховна Рада прийняла, ми вимагаємо від адміністрації президента підписання законопроекту 1362 про заборону експорту лісу-кругляка. Ви готові працювати більше? Наприклад, не лише цього пленарного тижня, а продовжити свою роботу? Абсолютно. Я думаю, що Верховна Рада безумовно буде працювати і продовжить свою роботу на все літо, бо не можна в таких умовах йти відпочивати. Коли потрібно приймати реформаторські закони, скеровані на відновлення економічного зростання, на соціальний захист населення, на індексацію заробітних плат і пенсій.